цьому проєкті музичному бере участь камерний оркестр імені Мудрага Шанова. Річ у тім, що я ще тоді, так мене називали, головою комітету порятунку Полтавського кадетського корпусу, ми запросили ансамбль Шарумова на відкриття виставки, присвяченого випускникам Полтавського кадетського корпусу, така була фотовиставка з більше ніж сотні портретів випускників, це грудень 13-го. Потім у 15-му і 16-му році ансамбль Шарумова брав участь у наших заходах у корпусному парку заходу, присвяченого на захист кадетського корпусу. Ну і що пов'язує взагалі напряму, це у 17-му році ансамбль Шарумова взяв участь у святкуванні 105-ї річниці Лева Семеновича Вайнера у Хрезновщині. Так що я думаю, що це абсолютно такий логічний ряд від Вайнгарта до ансамбля Шарумова. Якщо казати про Дмитра Шарумова, я це казав на відкритті виставки у 2013 році, що це постать, ну, для мене якась постать, яка з небес спустилася, тому що майже на голому місці організувати музичну освіту, потім створити симфонічний оркестр. І коли ви читаєте, що це, ну, це початок 20-го століття, ми знаємо, які шляхи сполучення і чим люди пересувалися. Але коли за рік ансамбль дає 100 концертів у різних містах Російської імперії, то це, ну, страшенно дивує, як це взагалі можливо зробити.